Чи є хтось, хто не розуміє української мови? Є ли хто-то, хто не розуміє український язик взагалі? Кому нужен переводчик? Переводчик не нужен. Хорошо. Тоді ми будемо читати ще читання Чайтанья-чаритамриту. Як вона є? І... Але, напевно, перш ніж ми перейдемо до безпосередньо ще читання Чайтанья-чаритамриту, я хочу сказати, що у нас є, напевно, дві незвичні речі сьогодні. Перша з них – це те, що я буду говорити українською мовою. А друга, мабуть, стосується мого зовнішнього вигляду. Це не пов'язано з тим, що в мене немає грошей на бритву, чи в мене немає бритви. Мені декілька відданих вже за останні три тижні хотіли пожертвувати грошей на бритву, чи подарувати бритву. Це пов'язано з іншим. Це пов'язано з певними обітницями, які я прийняв на себе просто в цей час, який зараз триває. Це дуже важливий час, про який ми сьогодні трошечки поговоримо також. Чатурмасі. І це зовсім не означає, що тепер ми повинні там якось не дбати про свій зовнішній вигляд, чи неохайно ставитись до свого зовнішнього вигляду. Тому що Шрила Прабхупада насправді не любив там різних довгого волосся чи довгої бороди, особливо без обмежень в якісь садгані, мається на увазі, позитивних обмежень, додаткових чи васкез якихось. І сьогодні ми будемо говорити про те, як можна зрозуміти Господа Чайтанью Махапрабху і як отримати його милість. Джая джая Шрі Чайтанья, джая Нітьянанда. Джая Двайта Чандра, джая Гора Бхакта Врінда. Джая джая Шрі Чайтанья, джая Нітьянанда. Джая Двайта Чандра, джая Гора Бхакта Врінда. Джая джая Шрі Чайтанья, джая Нітьянанда. Джая Двайта Чандра, джая Гора Бхакта Врінда. Цікаво, що Шрила Прабхупада кожного разу, коли він давав лекцію українською мовою, коли він давав лекцію по читанню Чайтанья-чаритамриту, яка в наш час перекладена українською мовою, ну хто його знає, ми ж не знаємо. Коли Шрила Прабхупада давав лекцію по Чайтанья-чаритамриту, то він завжди повторював «Ом намо Бхагавате Васудевая». Тоді як зараз у нас більша традиція повторювати «Джая Джая Шрі Чайтанья, Джая Нітьянанда». Хоча це, в принципі, немає ніякої якоїсь великої різниці між цим. Між цими двома мантрами, але тим не менше, просто як така невеличка деталь. Шрила Прабхупада, ну, принаймні, я ніколи не чув, щоб Шрила Прабхупада в лекціях повторював «Джая Джая Шрі Чайтанья, Джая Нітьянанда». Тобто він не робив різниці між Шрімад Бхагаватам чи Шрі Чайтанья-чаритамритою.
Ми прочитаємо один вірш і коментар до нього з 14 глави Чайтаньї Чарітамриті, Мад'я Ліли Чайтаньї Чарітамриті. І ця 14 глава Мад'я Ліли називається «Вріндаванські розваги». І ця серія з декількох глав описує те, як Господь Чайтаньї Махапрабху проводив свої розваги у Джагнатапурі, і особливо під час свята Радха-Ятра. І починаючи з 11 глави Мад'я Ліли, в цих главах також є, можна сказати, вплетена історія одного з великих відданих Господа Чайтаньї Махапрабху, якого звали Махараджа Пратапа Рудра. І сьогодні ми будемо говорити про нього більше, ніж за когось іншого. І цей вірш, який я прочитаю зараз, це вірш вже кінець, можна сказати, історії Махараджі Пратапа Рудри. І ми його прочитаємо, а потім я розкажу, ми дійдемо до цього вірша. Я розкажу, що передувало цьому віршу. Це 16-й вірш 14-ї глави Мад'я Ліли. Я прочитаю бенгалі і потім переклад українською мовою. Ейде ко чайтаньяр кріпа могабол, тарану сундан біна корай сопол. Яка сила милості Чайтаньї Махапрабху? Навіть не запитуючи царя ні про що, Господь нагородив його повним успіхом. Пояснення його божественної милості Ача Бхактівіданта з вами Прабхупада. Милість Чайтаньї Махапрабху має таку велику силу, що діє сама собою. Якщо хтось виконує любовне служіння Крішні, це ніколи не йде на марне. Це йде на духовний рахунок і належного часу принесе плоди. Це засвідчено в Бхагавадгіті 2.40. Нега бхікрама на шості праттявайо навід'яте. Свалпама п'яся дхармася траяте магатобгаят. На цьому шляху немає втрат та збитків. І навіть незначний поступ на цьому шляху захищає від найбільшої небезпеки. За цієї епохи Чайтаньї Махапрабху дарував усім занепалим душам наймогутніший метод відданого служіння – санкіртану, спільний спів святого імені Господа. І кожен, хто вдається до нього з милості Чайтаньї Махапрабху, відразу піднімається до трансцендентного становища. Як радить Шрімад Бхагаватам 11.5.32, як яй санкіртана праяйр, яджанті гі сумайдаса. Той, хто пізнає і розвиває свідомість Крішни, повинен здобути милість Чайтаньї Махапрабху. Тоді його віддане служіння швидко увінчається успіхом. Так сталося з царем Пратапарудрою. Відданому треба привернути увагу Чайтаньї Махапрабху, і тоді невеличке служіння, виконане зі щирими зусиллями, переконає Господа, що цей відданий гідний повернутися додому до Верховного Бога. Спочатку Махараджа Пратапарудра не мав змоги зустрітися зі Чайтаньєю Махапрабху, але коли Господь побачив, що цар служить Господу Джаганнадзі, наче якийсь скромний підмітальник, Господня прихильність до царя стала незаперечною дійсністю. Коли Махараджа Пратапа Рудра, вдягнутий як вайшнава, служив Господові, Господь навіть не запитав його, хто він. Замість того, він пролив на нього милість і обійняв його. Я зараз поясню, що тут мається на увазі. Кришнадас Кавіраджа Госвамі хоче підкреслити, що ніщо не може зрівнятися з ласкою Господа до Махараджі Пратапа Рудри, і тому вживає слово «деко», «погляньте лиш». І Чайтаньяр Кріпа Махабал, яка велика сила милості Чайтаньї Махапрабху. Це підтверджує також і Шрила Прабодха Ананда Сарасваті. Яд Каруння Катакша Вайбхававатам Чайтанья Чандрамріта 2. Навіть дрібка милості Чайтаньї Махапрабху являє собою величезне багатство в духовному розвитку. Отже, рух свідомості Крішни повинен поширюватись силою милості Чайтаньї Махапрабху. Коли Рупа Госвамі відчув на собі милість і великодушність Чайтаньї Махапрабху, він сказав: «Намо Махавадан'яя Кришна Према Прадаяте, Кришная Кришна Чайтанья Намне Гора Твіше Намага». Я складаю шанобливі поклони Верховному Господові Шрі Кришні Чайтаньї, що милостивіший за будь-яку іншу аватару, навіть за самого Кришну, тому що вільно дарує те, що не давав ніхто – чисту любов до Кришни. Шіла Лочандас Такур також співає «Парама Коруна Пагундуї Джана Нітай Гоура Чандра». Ці два брати, Нітай та Гоура, такі ласкаві, що з ними не зрівняється ніхто. Так само Шіла Наротам Дас Такур співає
Враджендра Нандана Джей, Сачи Сута Гойлосей, Баларам Гойланитай, Дино Гино Джото Чило, Горинаме Уддхаріло, Тар Сакхи Джагай Мадай. Щоб звільнити всіх грішників цієї епохи, поширюючи спів святого імені, Господь Кришна і Господь Баларама з'явилися, як Шрі Чайтанья Махапрабу і Нітьянанда Прабу. Вони навіть з'явилися у нас. Кожен може бачити їх на алтарі. Свідчення їхнього успіху – це Джагай і Мадгай. Хто такий Джагай і Мадгай? Це найбільш впалі живі істоти того часу, які не слідували абсолютно ніяким приписам, які займалися різними гріховними діяннями. Вони пили вино, полювали за жінками і так далі. Але Господь Чайтанья Махапрабу і Господь Нітьянанда Прабу спасли їх. Вони їх порятували. І вони після цього, Джагай і Мадгай, бувши грішниками, вони стали великими відданими Господа Чайтанья і Нітьянанди. Далі продовжується коментар. Особлива місія Шрі Чайтанья Махапрабу полягає в порятунку всіх пропащих душ Калі-Юги. Віддані Кришни повинні наполегливо шукати ласки і прихильності Шрі Чайтанья Махапрабу, щоб стати гідними повернутися додому, до Верховного Бога. Кінець коментаря. Ейдекхо Чайтаньяр Крипа Махабол, Тар Онусундан Біна Корая Сопхол. Яка сила милості Шрі Чайтанья Махапрабу, навіть не запитуючи царя ні про що, Господь нагородив його повним успіхом. О Магьяна Тіміранда Сягінанджана Шалакадя Чакшурун Мілітам Єна Тасмай Шігурове Нмага. Шрі Чайтанья Мано Бхіштам Стапітам Єна Бутале Своям Рупа Кадама Гьям Дадаті Свападантікам. Вандегам Шрі Гуро Шрі Ютапада Камалам Шрі Гурун Вайшнавамща Шрі Рупам Саграджатам Сагагана Рагунатам Вітам Там Саджівам. Садвайтам Савадхутам Паріджана Сахітам Кришна Чайтанья Девам. Шрі Радха Кришна Падан Сахагана Лаліта Шрі Вішакхан Вітамща. Хе Кришна Каруна Сіндо Діна Бандо Джагатпате Гопеша Гопіка Канта Радха Канта Намостуте Тапта Канчана Гауранги Радхе Вриндаванешварі Врішабхану Суте Деві Пранамамі Харі Приє Ванча Калпатарубяща, Крипа Синдубя Евача, Патітанам, Паванебьо, Вайшнавебьо, Намо Намага. Джай Шрі Кришна, Чайтанья, Прабу Нітьянанда, Шрі Адвайта Гададхара, Шрі Васа, Дігоура Бхакта Вринда. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Нараянам намаскритя, нарам чайва наруттамам, девім сарасвятім в'ясам, тато джаям удіраєт. Ці історії, які описані в цих главах Шрі Чайтанья Чарітамрити, Мадья-ліла Шрі Чайтанья Чарітамрити, відбувалися приблизно, можна сказати, в цей час. В 4 місяці, коли в Індії в той час, в тому місці, де жив Господь Шрі Чайтанья Махапрабу, йдуть дощі, і в цей час зазвичай віддані, які слідують якимось певним обмеженням, в цей час, наприклад, вони не подорожують, тому що йде дощ. І вони весь свій час присвячують на те, щоб просто слухати про Господа Кришну, слухати священні писання і прославляти Господа Кришну, повторюючи його святе ім'я і проповідуючи його послання. І Господь Чайтанья Махапрабу, в принципі, робив те саме. На протязі цих 4 місяців він не подорожував. І він залишався в одному місці, і він обговорював священні писання зі своїми відданими. І також на протязі цього періоду, цих 4 місяців, періоду Чатурмасі, в Пурі до Господа Чайтанья Махапрабу приходили його віддані з Бенгалії. І кожного разу, вони приходили кожного року.
Їх було декілька сотень, приблизно 200 відданих з Бенгалії. Йшли приблизно 600 кілометрів пішки, що досить непросто. Пішки пройти 600 кілометрів. Більше того, там були навіть діти і жінки. Там йшли не тільки чоловіки, які могли витримати таку аскезу. Там йшли діти і жінки, і вони всі прагнули побачити ще Чайтанью Махапрабу. І для них ці якісь турботи в шляху не були дуже великою перешкодою на шляху до Господа. Так сильно вони хотіли побачити його. І Господь Чайтанья Махапрабу зазвичай в цей час перед Чатурмасією відбувалася Радха-ятра. І Господь Чайтанья Махапрабу, як ми знаємо, він зазвичай під час Чатурмасії, під час Радха-ятри, він танцював під час цього свята, на якому Господа Джаганатху тягнуть на колісницях з храму Джаганатхи, в храм Гундіча. І це символізує собою те, що Господь Джаганат, який живе в Двараці, Господь Крішна, Джаганат – це є той самий Крішна, який живе в Двараці, він подорожує у Вріндаван. Тому що він залишив Вріндаван, він залишив там своїх відданих, які любили його понад усе на світі. Для них не було нікого дорожчого, ніж сам Господь Крішна. І Господь Крішна для того, щоб навіть посилити їхню любов до себе, він їх залишив. От так. І він поїхав в Двараку, він жив довгий час у Двараці, і потім, через деякий час, після того, як він почав жити в Двараці, він зустрів жителів Вріндавани на Курукшетрі, під час сонячного затемнення на Курукшетрі. Коли вони зустрілися, між ними відбулися дуже такі палкий обмін почуттями, любов'ю один до одного. І жителі Вріндавана, передусім Шіматі Радгарані і інші гопі, вони захотіли того ж самого Крішну побачити знову у Вріндавані. І вони його просто взяли і почали тягнути на колісниці назад у Вріндаван. І це є свято Радха-ятри. І тому Господь Чайтанья Махапрабу, який постійно перебував в цьому настрої гопі, він дуже, був дуже щасливий і радий, коли наставала Радха-ятра, тому що він знову міг бачити Господа Крішну у Вріндавані. І одного разу, це було насправді перший раз першого року, коли віддані вперше прийшли в Пурі, то цар Оріссе, Пратапарудра, про якого ми читали в цьому коментарі, він захотів побачити і познайомитися з відданими Господа Чайтанії з Бенгалії. Тому він піднявся на дах свого палацу в Джаганатапурі. І Сарвабхаума Бхаттачаря разом з Гопінатхою Ачарєю, ці два дуже близьких супутника Господа Чайтанії, які знали його ще з часів Навадвіпи, вони показували Махараджі Пратапарудрі, де хто з відданих Господа Чайтанії здалеку. Вони бачили, як вони йшли, оці всі 200 відданих, вони йшли, і спереду йшли найстарші, Адвайта Ачаря, Господня Тянанда, Харідас Такур. І вони показували кожного з них Пратапарудрі, Махараджу Пратапарудрі. І коли вони показали всіх цих відданих, то Сарвабхаума Бхаттачаря сказав, що Господь Чайтанья Махапрабу – це сам Господь, це сам Крішна. І коли Пратапарудра Махарадж це почув, то оскільки Сарвабхаума Бхаттачаря, напевно, треба сказати, що Сарвабхаума Бхаттачаря був надзвичайно вченою людиною. Навіть з матеріальної точки зору Сарвабхаума Бхаттачаря відомий досі як великий логік. Він був засновником школи логіків на Навадвіпі. Тобто він був ніяк неперевершений. Він вчився в Мідхілі, це штат, зараз це штат Біхар в Індії. В Мідхілі була школа Ньяя, і Сарвабхаума Бхаттачаря вчився там, у великого знаменитого вчителя Пакшадгари Мішри. І цей Пакшадгар Мішри, він забороняв своїм учням вести якісь конспекти. Чому? Дякую. Тому що потім хтось з цих учнів міг видати потім ці конспекти як свою книгу. А це було відкриття, яке зробив Пакшадгар Мішри. Тому він хотів, щоб всі його учні вони слухали і сприймали все на слух, запам'ятовували. І Сарвабхаума Бхаттачаря був єдиним з його учнів, хто запам'ятав все, абсолютно всі ці складні, дуже складні матерії, які розказував Пакшадгар Мішри. І потім, повернувшись на Навадвіпу, він зробив те, чого боявся його вчити, Пакшадгар Мішри. Він, можливо, не видав підручник з логіки, але він заснував свою школу. І він став відомий практично на всю Індію. І Навадвіпа, як ми знаємо, особливо читання Бхагавати, вона була відома на всю Індію як центр
вчення, вченості, там був університет. І Саробама Батачар його очолював. Потім цар Оріс запросив його до себе на службу. Він зробив його своїм радником. І цар забрав його в Джаганат Пурі з Навадвіпи. Так от, коли Пратапарудра Махарадж почув від Саробами, що Господь Чайтанья – це сам Крішна, то він повірив йому, але він запитав нього, він сказав йому дуже важливу річ насправді. Це в 11 главі Мад'я Ліли, Шрі Чайтанья Чарітамріта. Махарадж Пратапаруда, я хочу прочитати ці вірші, які він сказав. Махарадж Пратапарудра побачив цих відданих, і він сказав, що цар сказав, дивлячись на всіх цих відданих, я не можу надивуватись, бо ще ніколи не бачив, щоб небудь хтось так сяяв. Щоб хто-небудь так сяяв. Насправді вони сяють, наче мільйони сонць, і такого милозвучного співу Господніх імен я ще не чув. Я ще ніколи не бачив такого любовного екстазу і не чув, щоб так співали святе ім'я Господа. А також я не бачив такого танцю під час санкіртани. Можливо, всі ці речі багато хто з нас зможе побачити сьогодні, після лекції. І Саровама Батачаря відповів, це солодке трансцендентне звучання – особливе творіння Господа, према санкіртана, тобто спільний спів у любові до Верховного Господа. Ще читання Магапрабу прийшов в епоху Калі, щоб проповідувати релігію свідомості Крішни. Отже, головна релігійна засада для цієї епохи – повторювати святі імена Господа Крішни. Кожного, хто поклоняється Господові Чайтанья Махапрабху спільним оспівуванням святого імені, слід вважати дуже розумним. Того, хто цього не робить, слід вважати за жертву цієї епохи, позбавлено будь-якого розуму. За епохи Калі розумні люди співають гуртом, поклоняючись втіленню Верховного Бога, яке завжди повторює святе ім'я Крішни. Хоча тіло його не темне, він сам Крішна. Його супроводжують супутники, слуги, зброя та віддані. І коли цар це почув, він запитав у Саробами Батачарі, задав йому дуже слушне запитання. Він сказав, явлені писання свідчать, що Господь Крішна – це сам, що Господь Чайтанья Махапрабху – це сам Господь Крішна. Шастра промане Чайтанья Гона Крішна. Тобто, якщо слухати шастру, священні писання, то Господь Чайтанья Махапрабху – це сам Крішна. Тобе, але, кене пондіт соб дагате бітришна. Чому ж тоді вчені іноді байдужі до нього? Чому не всі люди, які знають священні писання, поклоняються Господу Чайтанья, який є самим Крішною? І Саробама Батачаря, великий філософ, який став відданим Господа, відповів йому, тільки той, хто дістав хоча б дрібку милості Шрі Чайтанья Махапрабху, може зрозуміти, що він Господь Крішна. Більше ніхто на це не здатний. Ми бачимо, що насправді багато хто з людей не може зрозуміти, що Шрі Чайтанья Махапрабху – це сам Господь Крішна. Більше того, навіть багато хто з вайшнавів, які поклоняються Господу Вішну чи Господу Крішні, вони не можуть навіть зрозуміти, що Господь Чайтанья Махапрабху – це сам Крішна. І прийняти це. Просто погодитися з цим. Тому що милість Господа Чайтанья Махапрабху дуже, абсолютно необхідна для того, щоб це зрозуміти. Що Господь Чайтанья Махапрабху – це сам Господь, це Крішна. Це не просто якийсь святий, це не просто відданий, який грав роль відданого нібито. Господь Чайтанья Махапрабху був самим Крішною, який грав роль відданого. Але він не був просто відданий, він був самим Господом Крішною. І Саробама для того, щоб підтвердити свої слова, він процитував вірш зі священних писань. Бачите, коли ми щось говоримо, ми повинні посилатися на священні писання. І ми бачимо це у всіх. Попередніх ачарів, перш за все, ми бачимо це у Шрілі Прабхупади. Шрілі Прабхупада, якщо послухати його бесіди, його розмови з учнями, чи його розмови під час ранкових прогулянок, чи навіть його лекції, Шрілі Прабхупада щось говорить, якесь речення, якесь твердження, і потім він цитує священні писання, щоб підтвердити це зі священних писань. Цитатою. Саробама сказав словами Господа Брахми. Я не буду, у нас немає часу для того, щоб описати цю історію з Господом Брахмою, але Господь Брахма – творець цього Всесвіту, який не є Богом. Це вже він не є безпосереднім творцем цього світу. Він творить вже після того, як Господь дає йому все необхідне для творення цього світу.
Господь Крішна чи Господь Вішну, він є безпосередньо першим творцем цього світу. Він творить все те, що потім Господь Брахма творить весь цей світ уже безпосередньо. І Господь Брахма одного разу він вкрав у Господа Крішни, коли він був на цій планеті 5000 років тому, він вкрав в нього телят і його друзів, пастушків. Ну, але Крішну це не зупинило. Його це ніскільки не засмутило, можна сказати. Тому що Господь Крішна відразу ж створив точні копії всіх тих телят і всіх тих хлопчиків-пастушків, які вкрав Господь Брахма. І після того, як він це зробив, Господь Брахма зрозумів, що він зробив помилку. Що йому не слід було красти Господа Крішна, його друзів і його телят. І тому Господь Брахма почав підносити Господу Крішні молитви. Він сказав в одній з них, він сказав: «Мій Господи, той, хто отримав хоча б крихту милості твоїх лотосових стіп, може пізнати велич твоєї особистості. Але ті, хто намагається пізнати Верховного Бога особу розумуванням, не здатні тебе пізнати, дарма що рік у рік вивчають веди». Тобто навіть якщо людина вивчає священні писання, це ще не означає, що вона зможе зрозуміти Господа, якщо в неї не буде його милості. Цікаво, що один з попередніх ачарів, Санатана Госвамі, коментуючи цей вірш 10-й пісні, Шимад Бхагаватам, з 14-ї глави 10-ї пісні, він каже, що людина, коли вона отримує милість Господа, то в її житті повинна пройти певний ланцюг, певна послідовність змін. І він каже, що Господь Брахма тут молиться про милість, результатом якої є духовне знання. Тобто, коли людина отримує милість, справжня милість, як можна зрозуміти, що людина отримала милість Господа, мається на увазі, чи відданий Господа, що невідмінно, одне від одного. Коли людина отримує милість Господа, в неї виникає духовне розуміння, духовне знання. І це духовне знання приводить до того, що людина починає служити Господу, починає поклонятись Господу. Вона розуміє, що Господу треба служити. Як є ця знаменита історія, яка трапилася з Шрілою Прабхупадою, його учнем Вішалою Прабху. Вішала Прабху, один з учнів Шрілої Прабхупади, одного разу на ранковій прогулянці був зі Шрілою Прабхупадою, і Шрила Прабхупада задав йому питання. Він запитав у нього, взагалі у всіх учнів, які там були, він запитав, що таке досконалість свідомості Крішни. От в чому полягає дійсно свідомість Крішни? Що таке свідомість Крішни? І Вішала Прабху першим відповів, він сказав, що свідомість Крішни – це означає побачити Крішну своїми очима. Оце є досконалість свідомості Крішни. І Шрила Прабхупада сказав, ні, це не є досконалість свідомості Крішни. Тому що кожен і так уже бачить Крішну своїми очима. Ми бачимо Крішну, ми приходимо в храм, наприклад, от ми бачимо Господа Чайтанью Махапрабху, який є сам Крішна, як ми тільки що почули. Ми бачимо, більше того, ми бачимо енергії Господа, вібгуті Господа, які є більшою мірою невідмінні від Господа. Ми бачимо, наприклад, як сонце сходить, сонце заходить, це також вібгуті Господа, це його очі, як каже Брахма Самгіта, як Чакшу Реша Савітаса, Калаграганам Раджа. Чи ми бачимо якісь інші прояви енергії Господа, і ми бачимо самого Господа, але ми не бачимо його. Ми не можемо його побачити. Тому Шрила Прабхупада сказав, що це не є досконалі свідомості Крішни. Ми і так бачимо, але ми не розуміємо, що ми бачимо Господа. І тоді Вішала Прабху сказав ще щось, і Шрила Прабхупада сказав, ні, це також не підходить. І тоді, в кінці кінців, Шрила Прабхупада сам відповів. Він сказав, що досконалість свідомості Крішни полягає в тому, щоб просто погодитися і зрозуміти простий факт. Крішна – мій повелитель, а я його слуга. От і все. Дуже просто. Бачите, свідомість Крішни дуже проста, немає нічого складного. Але зрозуміти це і погодитися з цим не завжди так просто. Навіть серед тих, хто намагається служити Господу Крішні, не завжди всі можуть погодитися з тим, що я просто повинен служити Господу, і все. А чому я йому повинен служити? Деколи навіть такі запитання виникають. Це означає, що ми ще не досягли цієї досконалості, про яку говорив Шрила Прабхупада. Але так чи інакше, людина, яка не отримала милості Господа, навіть якщо вона знає всі священні писання, навіть якщо вона бачить Господа лицем до лиця, все одно вона не
може зрозуміти Господа до кінця, якщо вона не отримала його милості. І Санатана Госвамі каже, що результатом цього знання, яке походить з милості, є поклоніння Господу, баджан. І вже результатом цього баджана є сакшаткар, що означає безпосередня зустріч з Господом. От тоді, коли ми отримали знання, і коли ми служимо Господу, насправді служимо йому, тоді ми можемо зрозуміти, що дійсно я бачу Господа. До цього ми також його бачили, але ми цього не розуміємо, правильним чином принаймні. Після цього ми можемо зрозуміти, що я бачу Господа. Дійсно, я бачу нікого іншого, як самого Господа. І Санатана Госвамі додає, що прасада, в цьому вірші Господь Брама каже про прасада лейша, трошечки прасада, зовсім небагато прасада. Прасада означає милість. І Санатана Госвамі каже, що прасад чи милість також не обов'язково може означати безпосередню їжу Господа, яку ми завжди називаємо прасадом. Звичайно, це само собою зрозуміло, що їжа Господа – це є прасад. І коли людина отримує прасад, чи мага прасад від Господа, вона отримує цю милість. І якщо це був перший раз в її перебуванні в цьому світі, коли вона стикнулася з прасадом, то з цього часу почався її шлях назад додому до Бога. Тому що через деякий час, Шрила Прабхупада пише в коментарі, що деколи ця милість проявляється відразу, деколи вона проявляється через деякий час. Можливо, навіть в іншому житті, в наступному житті, ми не знаємо. Але з цього почалося все, тому прасад так настільки важливий. Але Санатана Госвамі каже, що також це не обов'язково має бути їжа, яка була запропонована Господу. Це може бути якась річ, пов'язана з Господом. Наприклад, навіть листочок тулесі, який був запропонований лотосним стопом Господа. Лотосовим стопом Господа. І будь-що, що пов'язане з Господом, викликає в нас таку схильність служити йому рано чи пізно. І, звичайно, наступне запитання, яке виникає після того, як ми це почули, як же ж отримати таку милість? Де її можна взяти, таку милість? Приклад цього, чи демонстрація того, як можна отримати таку милість, якраз і є безпосередньо особистий приклад самого Махараджі Пратапарудри. Тому що Махарадж Пратапарудра, Шрила Прабхупада пише в цьому коментарі, що він спочатку він не міг зустрітися зі Шрі Чайтаннею Махапрабху. Махарадж Пратапарудра – це був цар Оріси. А Оріса – це була велика, можна сказати, країна. Тоді Індії не було. Тоді на цьому материку, не знаю, як це навіть сказати, півострові, можливо, навіть величезному, індійському материку, континенті було багато різних царств, багато різних країн. І вони часто між собою навіть воювали. Це було. І Махарадж Пратапарудра навіть воював також з південною царством в Південній Індії. Так от, Махарадж Пратапарудра, він був дуже могутнім царем. Він був знаменитим царем. І коли він почув від Сарвабхауми Бхаттачарі, від відданих, що у Сарвабхауми Бхаттачарі вдома живе якийсь святий, який просто весь час відчуває дуже глибоке почуття любові до Бога, і який просто роздає цю любов до Бога усім, незважаючи ні на що. Навіть він роздає цю любов до Бога найбільш деградованим людям, таким як Джагай і Мадгай, про яких ми сьогодні говорили. Тоді вони були дійсно палі і деградовані. Тому що тоді в такому ведичному суспільстві пити вино, наприклад, це було табу. Ті, хто пили вино, вони жили за межами селища чи міста. Тому що не можна було просто так от на вулиці побачити, наприклад, п'яну людину. Чи людину, яка п'є вино. Що ж казати про те, щоб продавати це вино так прямо при всіх. В нас, в нашому становищі, в наш час, це практично всі люди нашої епохи, вони є такими джагаями і мадгаями. Тому що вино п'ють більша частина, переважна частина людей, всі їдять м'ясо без ніяких обмежень і займаються різними іншими видами гріховної діяльності. І Сарвабхауми Бхаттачаря розказав Махараджі Пратапарудрі, що це дійсно так, що в нього вдома живе такий великий святий з Бенгалії, але він сказав, що це не просто святий, це сам Верховний Господь, який втілився в нашу епоху, для того, щоб дати навіть найбільш палим людям, впадшим, які займаються різною гріховною діяльністю, можливість досягнути найвищої досконалості. І коли Махарадж Пратапарудра про це почув, то він захотів зустрітися зі Шрі Чайтаннею Махапрабху. І він попрохав Сарвабхауми Бхаттачарі, щоб він влаштував йому зустріч зі Шрі Чайтаннею Махапрабху.
І Саробама йому відповів, що це буде зробити досить непросто. Тому що Господь Чайтання надзвичайно суворий, строгий. Він настільки строгий, що він не зустрічається з людьми, які пов'язані з якоюсь матеріальними насолодами. А цар – це якраз і є така людина, яка безпосередньо пов'язана з матеріальними насолодами, перш за все з великою кількістю грошей, великою кількістю чуттєвих задоволень, і також у царів, як правило, були різного роду там, куртизанки, наложниці, з якими царі насолоджувалися. І Саробама сказав, що, напевно, це буде непросто зробити. Господь Чайтання, скоріш за все, він не захоче піти на це. І більше того, зараз його немає. Він пішов в Південну Індію. Він подорожує в Південну Індію. Коли він повернеться, через декілька років. От, зауважте, через декілька років Господь Чайтання Махапрабху повернеться. І тоді я зможу спитати в нього, передати йому твоє прохання. І Саробама Бхаттачар'я був радий просто тому, що Пратапарудра Махарадж був радий просто тому, що Саробама Бхаттачар'я пообіцяв йому, що через декілька років він запитає у Господа Чайтані, чи можна Махараджі Пратапарудрі зустрітися з ним. І Пратапарудра всі ці декілька років, ну якщо бути точним, то це приблизно 6 років. Господь Чайтання Махапрабху 6 років подорожував в Південну Індію. Махарадж Пратапарудра всі ці 6 років він просто очікував цього, він жив очікуванням того, коли ще Чайтання Махапрабху повернеться назад в Джагнатапурі. Він так сильно хотів з ним зустрітися. Оце ще не все. Через деякий час, через ті 6 років, коли вони завершились, то Господь Чайтання Махапрабху повернувся в Джагнатапурі, і Саробама Бхаттачар'я запитав у нього, передав йому це прохання Пратапарудри. Він запитав у нього, є такий цар, який є дуже могутнім царем, і він хоче з тобою зустрітися. Він твій відданий, він хоче з тобою зустрітися. І коли Господь Чайтання Махапрабху почув це прохання від Саробами Бхаттачар'ї, то навіть незважаючи на те, що Саробама був дуже дорогий йому, він був його відданим, і Господь Чайтання прислухався до Саробами Бхаттачар'ї. Він радився з ним також. Тим не менше, Господь Чайтання Махапрабху сказав йому, Саробама, ти хочеш, щоб всі мої обітниці, сан'ясі, зреченої людини, людини, яка живе в зреченому стані життя, монаха, щоб усі вони на цьому завершились? Саробама, ти хочеш відправити мене в пекло? Я ніколи в житті не піду на те, що ти мені пропонуєш. І Господь Чайтання Махапрабху процитував вірша. Вірша, в якому сказано, що «Нішкінчанася Бхагават Баджанон Мукася, Парам Парам Джигамішор Бхавасагарася, Сандаршанам Вішаїнам Атайошитам Ва, Ганта Ганта Вішабакшана Топ'ясада». Що для людини, яка хоче в кінці кінців, врешті-решт, попасти в духовний світ, переправитися через цей океан матеріального існування. Наше матеріальне існування, воно порівнюється з океаном. І океан, він практично, зі всіх практичних точок зору, він є без, для нас він не має меж, він є безмежним. Якщо ми попадаємо в океан, в ньому немає меж. І в принципі, нам не так важливо, чи ми, наприклад, там 1 кілометр від берега, чи ми 100 кілометрів від берега. В принципі, різниці немає. Все одно, що там, дуже мало шансів, що ми зможемо спастись. І оце матеріальне існування, яке ми, кожен з нас, в якому ми живемо, воно порівнюється з таким океаном. Тобто цей океан нас постійно якось затоплює різного роду стражданнями, хворобами, народженням, смертю і так далі. Це все є неуникним в цьому матеріальному океані. І Господь Чайтання Махапрабху сказав, що людина, яка хоче позбавитися цього матеріального існування, хоче припливти через цей океан, для неї дуже і дуже несприятливо, дуже близько спілкуватися з людьми, які зайняті саме цим активним життям в матеріальному цьому океані. Людьми, які, перш за все, насолоджують своє життя і вважають це метою свого життя. Тобто людина, яка вважає, що мета життя просто полягає в тому, щоб насолоджуватись в цьому матеріальному світі, з такою людиною, людині, яка намагається навпаки вибрати з цього матеріального світу, спілкуватися дуже несприятливо. І Господь Чайтання Махапрабху вважав, що цар якраз і є таким.
І іншими також воспочитаннями пробув. Також сказав, що для монаха, який живе зреченим життям, спілкуватися близько з жінками – це також дуже погано. І він сказав, що насправді краще випити отруту вішабхакшаната, ніж близько спілкуватися з такими матеріалістами чи з жінками для того, хто веде зречений спосіб життя, який вів Господчитання Магапрабу. І це також приклад для, в принципі, як Шилопропада також часто цитував цей вірш, це приклад для нас, для послідовників Шичитання Магапрабу. І вся ця історія, в принципі, також з Магараджою Пратапарудрою, вона є багато в чому прикладом і уроком для кожного з послідовників Шичитання Магапрабу. До якої межі ми можемо йти у своїх намірах чи своїх спробах розповсюдити рух свідомості Крішни і піти на якісь поступки для того, щоб розповсюдити цей рух. Тобто, чим ми можемо пожертвувати? Ми бачимо, що Господь Чайтанья Махапрабху, він був просто дуже, дуже суворо строгим в усіх цих відношеннях. Він не йшов навіть на те, що йому пропонував Махарадж Пратапарудра чи Сарвабхаума Бхаттачар'я, навіть не зважаючи на те, що Пратапарудра був його відданим, вайшнавом. І коли Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав Господу Чайтанье, що він не простий цар, він вайшнав, він твій відданий. Господь Чайтанья сказав дуже дивовижну річ. Він сказав: «Прабу коя, татапі раджа кала шарпакар, кашта нарі спарше джойче уподжебікар». Що навіть якщо цей цар має якісь, як він сказав, гунаван, він має якісь хороші якості, все одно це те ж саме, що якщо чоловік дотикається до жінки, зробленої з дерева, все одно його розум приходить в збудження. Тобто навіть якщо жінка, яка зроблена з дерева, фігура, статуя жінки, якщо людина, чоловік якось дотикається до неї, бачить її, його розум приходить в збудження. Господь Чайтанья сказав точно так же і так само і тут. Якщо ти ще раз мене попросиш про це, ти більше мене тут не побачиш, сказав Господь Чайтанья. Уявіть собі. Цікаво, що Шрила Прабхупада одного разу, я недавно слухав ранкову прогулянку Шрили Прабхупади в 74-му році, від 9 березня 74-го року. Шрила Прабхупада там, ну, він з учнями, вони розмовляли про багато різних питань і про багато таких досить практичних питань, в тому числі. Шрила Прабхупада, один з учнів сказав Шрилі Прабхупаді, що Господь Чайтанья Махапрабху, він не хотів зустрічатися з Магараджею Пратапарудрою, тому що він був матеріалістом. І якби він хотів нібито запитати у Шрили Прабхупади, чи повинні ми також робити так само. І Шрила Прабхупада йому відповів, що так, Шрі Чайтанья Махапрабху, він був ідеальним сан'ясі. І він жив повністю відречено, зречено від будь-яких матеріальних обставин. Взагалі, повністю. Але ми не Шрі Чайтанья Махапрабху, сказав Шрила Прабхупада. Ми повинні виконувати настанови Шрі Чайтанья Махапрабху. А це означає, що ми повинні проповідувати. Якщо ми повинні проповідувати, це означає, що ми повинні будувати храми. Тому що інакше Шрила Прабхупада сказав, уявіть собі, в газеті надрукували оголошення. Бхактівіданта Свамі сидить під деревом в Навадвіпі і повторює Харі Кришна. Скільки людей до нього прийшло, запитав Шрила Прабхупада. А так, ми побудували величезний храм, ну він мав на увазі майпурський храм, наш храм також досить величезний. І через це сюди можуть прийти багато людей і почути про Шрі Чайтанью Махапрабху. Так що краще? Сидіти під деревом і нібито наслідувати Шрі Чайтанью Махапрабху, насправді імітуючи його, чи виконувати настанови Шрі Чайтанью Махапрабху, ззовні нібито, не слідуючи його прикладу особистому. Що краще з цього? Ну, питання риторичне. І Шрила Прабхупада закінчив, що ми повинні будувати храми для того, щоб проповідувати послання Шрі Чайтанья Махапрабху. І ці храми повинні бути comfortable temple, тобто цих храмах повинно бути зручно людям. Хто заплатить за ці храми? Хто буде платити за них? Тому відданий проповідник, він не змушений, хоче цього він чи ні, він змушений спілкуватися з багатими людьми. Це схоже, це щось дуже схоже на те, як у читанні Чарітамриті описано зустріч, коли одного разу Валаба Ачар'я прийшов в Пурі, він багатьма способами він намагався якось от сперечатися з Господом Чайтанью, з його відданими. І одного разу він в один прекрасний день він запитав у Адвайта Ачар'ї, сказав йому, що з точки зору філософії Господь Крішна – це повелитель кожного з нас, він Пуруша.
А кожна душа, незважаючи на те, вона знаходиться в тілі чоловіка чи в тілі жінки, вона є пракриті, вона є енергією Пуруші. Тому вона є нібито жінкою, можна сказати, з філософської точки зору, жінкою Господа. Тобто кожен з нас, незважаючи на те, в якому тілі ми зараз знаходимося, ми є от такою енергією, яка є підпорядкована Господу, тобто жінкою Господа. І з точки зору ведичних писань, жінка не повинна повторювати чи навіть промовляти імені свого чоловіка. Вважається, що це є дуже несприятливим, коли жінка називає свого чоловіка по імені. Це трошки зневажливо. Вона до нього ставиться як до паті чи прабу, до свого чоловіка. Ну, але всі віддані повторюють імена Господа Крішни. Як це пояснити, запитав Вала. Адвайта Ачар'я відправив його, відіслав його до Господа Чайтанья Махапрабху. Він сказав, що тут є сам Господь, він може тобі пояснити все це. І Господь Чайтанья Махапрабху сказав, що насправді, Вала, ти не розумієш філософії, тому що ти не знаєш дхарми, ти не знаєш релігіозних засад, релігійних засад. Тому що перший обов'язок жінки полягає в тому, щоб виконувати настанови свого чоловіка. Тобто, якщо чоловік щось просить в неї, то вона виконує це. І Господь Крішна просить нас, щоб ми повторювали його святе ім'я. Він каже: «Сататам кіртаянтумам ятанта щадрідаврата». Постійно, завжди повторюйте святе ім'я. І таким чином ви станете Махатмою, великою душею. Тобто Махатма – це не просто та людина, якій дали такий ярлик. Махатма. І Крішна каже, що Махатма – це той, хто знаходиться під впливом внутрішньої енергії, парапракриті. Так от, Господь просить, щоб ми повторювали святе ім'я Господа. Безперервно, безперервно. І таким тому ми, слідуючи настановам Господа, насправді, виконуючи його настанови, ми не порушуємо його бажання і не порушуємо його інших настанов. Більше того, завдяки цьому релігійному принципу ми розвиваємо чисту любов до Господа. Тобто, повторюючи святе ім'я Господа, людина розвиває любов до нього. Задля цього ми повторюємо святе ім'я. Задля цього ми співаємо Харі Кришна. Це той процес, який приніс Господь Чайтанья Махапрабху, це той процес, який ми будемо займатися от буквально через якихось півгодини. У нас буде санкіртана, повторення, співання святих імен Господа. І тому, так само і тут, Господь Чайтанья Махапрабху сказав, що в кожному місті, в кожному селищі буде, можна буде почути моє святе ім'я. Нагараді грам, сокал прочар гойби морнам. Тому якщо б всі сиділи просто і не проповідували послання Господа, а просто наслідували Господа, імітуючи його, то тоді би це не виконалось. Це важливіше. І після цього, після того, як Саробама Батачаря попрохав це у Господа Чайтанья Махапрабху, через деякий час в Джагнатпурі повернувся Рамананда Рай. І Рамананда Рай – це був губернатор Південної Індії, губернатор Мадраса. Дуже могутня також була людина. І він якраз був, він був губернатором в уряді Магараджі Пратапарудри. І коли вони з Чайтанья Махапрабху зустрілися в Південній Індії, то Господь Чайтанья попросив нього, щоб він залишив службу і пішов до нього в Пурі, щоб вони разом жили в Джагнатпурі і там, щоб вони могли вдень і вночі постійно говорити і слухати про Господа Крішну. Це єдине, що хотів Господь Чайтанья Махапрабху. Слухати про Господа і співати його славу. І коли Рамананда Рай це зробив, то він прийшов до Господа і перше, що він йому розповів, він сказав, що коли він прийшов до царя і сказав йому про свій намір, про те, що він хоче піти зі служби, то цар, ну, зазвичай, коли хтось, якийсь гарний працівник, каже, що я хочу піти зі служби і залишити роботу, то директор не завжди радий, тому що йому потрібні гарні працівники. Але в даному випадку Пратапарудра Махарадж був дуже радий, він був дуже щасливий, він дуже зрадів. І він більше того, він не просто відпустив Рамананду Раю, він навіть дав йому пенсію. Він сказав йому, що ти повинен тепер жити і не думати ні про що. Просто ти повинен слухати Господа Чайтанью, жити поруч з ним постійно в Джагнатпурі, служити йому постійно. І при цьому в тебе буде пенсія та сама, яку ти отримував як зарплату. Ну, зарплату він отримував, можна здогадатися яку. Він був дуже впливовою і дуже багатою людиною. Зарплату він отримував золотом. І цар Пратапарудра дав йому таку саму пенсію. І після цього цар Пратапарудра встав зі свого трону і сказав Рамананді Раю, він обійняв його і сказав йому, що насправді тобі набагато більше повезло, ніж мені, тому що ти будеш жити з Господом, безпосередньо будеш служити йому, а мене Господь навіть не хоче бачити.
Сара Обама просив, щоб я зустрівся з Господом. Господь сказав, ні в якому разі, ніколи в житті. Я не хочу бачити його лиця. І коли Рамананда Рай розказав про це Господу читання, як насправді Пратапарудра любить Господа і відданий Господу, то Господь читання сказав цікаву річ. Він сказав, що через те, що Пратапарудра настільки прихильний до тебе, він любить тебе, через це Господь Крішна, оскільки ти великий відданий Господа Крішна, через це Господь Крішна буде милостивий до нього через деякий час. Він не сказав, що я буду милостивий до нього, чи що там, я пролию на нього свою милість. Він сказав, що Господь Крішна через деякий час він буде милостивий до нього. І це без сумнівів. І це, як пише Шрила Прабхупада і попередній ачар'я, це є вже ознакою того, що Господь Чайтанья Махапрабху вже змінив своє ставлення до Пратапарудри. Хоча ззовні він продовжить грати свою роль ще тривалий час. Він продовжить відмовлятися від зустрічі з ним безпосередньо. Після цього, коли Рамананда Рай поговорив з Господом Чайтанья Махапрабху, то вже в третій раз Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав, прийшов до відданих Господа Чайтанья Махапрабху і сказав, мені Пратапарудра написав листа. Він хоче зустрітися з Господом Чайтанья. І в листі він сказав, що якщо Господь Чайтанья не хоче зустрітися зі мною, то тоді мені не потрібно моє царство, я не буду правити своїм царством, і мені потрібно моє життя. Я залишу своє життя, все. Я тоді не бачу ніякого сенсу в своєму житті. І коли Сарвабхаума побачив це, він почув, прочитав це в листі, який написав Пратапарудра, то він зрозумів, що справа серйозна. І він пішов до відданих Господа Чайтанья, перш за все до Господа Нітянанди, і сказав, що нам робити. І вони всі порадились між собою і вирішили, що їм треба ще раз просто піти до Господа Чайтанья і вже востаннє просто сказати йому все, як є. Що от Махарадж Пратапарудра, він дуже рішуче настроєний, він хоче зустрітися з тобою, незважаючи ні на що. Він готовий навіть просто залишити своє царство і залишити своє тіло. Все. Просто в нього немає смислу, сенсу в житті, якщо він не побачить, не зустрінеться з тобою. Це для нас також урок певний. Ми повинні з цього також зробити висновок, що для того, щоб зустрітися з Господом і отримати врешті-решт милість Господа, ми також повинні мати таку ж саму рішучість. Тобто Господь, він дає свою милість, він готовий дарувати свою милість, але він не дає її всім підряд. Він дає її тим, хто хоче її отримати, або він дає її тим, за кого його віддані, так би мовити, замовили слово Господа. За кого віддані попросили Господа. І коли вони прочитали, прийшли до Господа, розказали йому знову це все, то Господь Чайтанья Махапрабху, він був непохитний. Він сказав, ні, в якому разі, я вже вам сказав, і ще раз, якщо я це почую, все, більше ви мене тут більше не побачите ніколи. Коли вони передали це Махараджу Пратапарудрі, то Пратапарудра Махарадж сказав дуже важливу молитву, дуже важливий вірш, який насправді, в якому є важливий зміст не тільки в цій молитві, але навіть взагалі от всіх цих історій, про які ми зараз говоримо. Махарадж Пратапарудра сказав «Ардарша ніян апініча джатін самвікшате ганта татапі йомам, номам. Мадека варджам крипаїшя тіті, нірні яким сова татара дева». Він сказав, невже цей Господь дева, він з'явився в цьому світі, Господь з'явився в цьому світі для того, щоб спасти усіх, абсолютно всіх. Навіть Джигая Мадая, навіть найбільш гріховних людей, найбільше грішників, за винятком одного Махараджі Пратапарудри. Невже в цьому полягала його місія? Він всіх спас, він дарував свою милість всім, він порятував всіх, за винятком Махараджі Пратапарудри. Як це можливо? І коли він, як це може таке бути? І коли він промовив такого вірша, то така свідомість дуже приваблює милість Господа. Через деякий час, дуже скоро після того, як в нього розвинулася така свідомість, він отримав милість Господа. Тобто його бажання виповнилось. І Господь, насправді, він був готовий, в принципі, він міг зустрітися з Махараджем Пратапарудрою відразу. Просто йому потрібно було з однієї сторони показати приклад кожному з нас. Що треба робити для того, щоб досягнути милості Господа, отримати його милість. Щоб довести Господу, показати йому, що я дійсно хочу отримати його милість.
І з іншої сторони, щоб ця свідомість розвинулася в Махараджі Пратапарудрі. Коли така свідомість виникає в серці відданого, що все, ну, відчайдушність, безнадія, просто немає ніяких інших надій. Єдине, чого я хочу, це милість Господа. Я хочу цієї милості і більше нічого в житті я не хочу. Я просто хочу досягнути милості Господа і служити йому. Коли у відданого розвивається така свідомість, Господь зразу з'являється в його житті і в його серці. Але доки її немає, то Господь буде влаштовувати такі випробування, які він влаштовував Махараджі Пратапарудрі, для того, щоб вона з'явилася. І це також ще один доказ того, що Господь все благий. Тобто він, все, що він робить, це все приносить добро, це все приносить благо всім. Тобто навіть якщо це зовні здається, що нібито Господь не хоче дарувати свою милість, він все одно її дарує. Просто для нашого матеріального погляду це здається не милістю, а чимось іншим. І тоді Сарвабхаума Бхаттачаря придумав, він почав міркувати і придумав план. Він сказав, що скоро буде Радхаятра, і під час цієї Радхаятри Господь Чайтанья Махапрабху буде танцювати. І як ми говорили спочатку, повертаючись в початок нашої бесіди, Господь Чайтанья Махапрабху під час Радхаятри він забував про себе повністю. Тобто він навіть не усвідомлював, що поруч з ним і хто поруч з ним. Він настільки радів тому, що Господь Крішна, Джаганнат, повертається у Вріндаван, що він зможе йому там служити, що він забував про, практично про все, весь навколишній світ. І він танцював як божевільний. Там описано в читанні Чарітамриті, я не буду це все, це дуже таке, не пристало всім розповідати от так прямо на публічній лекції. Це описано в читанні Чарітамриті, будь-хто, хто хоче про це дізнатися, може це прочитати, але так чи інакше. Господь Чайтанья Махапрабху, це якраз було тоді, коли Господь Чайтанья Махапрабху від цих почуттів, які ним заволодівали, він не міг навіть промовити імені Господа Джаганнатхи. Він хотів сказати Джаганнат, Джаганнат, але в нього єдине, що в нього виходило з уст, чи Джаджагага, просто якісь незбірні, як описано в читанні Чарітамриті. Звуки, які не мали ніякого смислу. Він не міг навіть вимовити імені Джаганнатхи через цей наплив почуттів. Там описано також, що в нього тіло збільшувалося, потім зменшувалося, звужувалося і так далі. І це було якраз саме тоді, коли Господь Чайтанья Махапрабху співав ці вірші настрої гопі, які ми знаємо, знамениті вірші під час Радхаятри, коли Господь казав, що я та ж сама, і Крішна той самий, але тут моє серце не радується, я хочу в інше місце, на берег Ямуни, у Вріндаван. І якось танцюючи отак під час цієї Радхаятри, Господь Чайтанья Махапрабху втратив свідомість від цих почуттів. І втративши свідомість, він впав прямо перед Махараджею Пратапарудрою. І на такі випадки у Господа Чайтанья були свої люди, які в таких ситуаціях, вони піклувалися про нього. В нього був Кашішвар і Говінда, його слуги, які піднімали його, хватали його і не давали йому впасти, щоб не вдаритись. І в нього був також Господь Нітянанда, який також захищав його від цього. Але волею Господа все так сталося, що в цей момент Господь Нітянанда сам був в невимовному екстазі. Коли він бачив цей танець Господа, коли він бачив Радхаятру, коли він бачив ці всі почуття, він сам забув про все. Кашішвар і Говінда, вони були десь далеко, тому Господь Чайтанья Махапрабху, він впав прямо перед Махараджею Пратапарудрою. Єдиний, хто підняв Господа Чайтанью, це був Махарадж Пратапарудра. Тобто він зміг підняти Господа, йому ніхто не заважав. Навіть сам Господь, він був без свідомості. І коли Господь піднявся, і коли він встав і побачив Махараджу Пратапарудру перед собою, і побачив, що це є той цар, з яким він раніше не хотів зустрічатися, тому що це Бішої, тобто це той, хто займається матеріальною діяльністю, насолоджує свої чуття, то Господь Чайтанья зовні, для того, щоб знову ж таки показати приклад, як каже Крішна Кавіраджа Госвамі, своїм послідовникам, своїм учням, він сказав, фу, о Боже мій, я доторкнувся до цього Вішаї, о Боже, що ж тепер зі мною буде? Коли Пратапарудра Махарадж почув про це, він перелякався. Але Сарвабхаума, розуміючи серце Господа Чайтанья Махапрабху, сказав, не бійся, все, ти вже отримав милість, це все просто питання часу. Ти вже отримав, Господь до тебе доторкнувся, він вже змінив своє ставлення до тебе. І через деякий час, коли Господь Чайтанья Махапрабху, танцюючи, він втомився, Радхаятра закінчилась, Господь Чайтанья пішов відпочивати. Харе Кришна. Це, напевно, ознака того, що ми говоримо правду.
кажуть так. Господь Чайтанья Махапрабху пішов відпочивати в сад, який досі є там, Джаганнатпурі. Всі ці місця, про які ми зараз говоримо, вони досі є. Джаганнатпурі – це місто в Індії, там є досі ця дорога, досі той самий храм, храм Гундіча, храм Джаганнатхи, Джаганната Валлаба, Удьян, сад, в якому відпочив Господь Чайтанья. І коли Господь Чайтанья там був, то він, будучи знову ж таки в цих почуттях, любові до Бога, він заплющив очі, він просто лежав, відпочивав і думав про Крішну. І в цей час Махарадж Пратапарудра без ніякого царського одягу, одіти як простий вайшнав, просто прийшов туди, почав масажувати лотосові стопи Господа Чайтанья Махапрабху. І при цьому він почав декламувати вірші зі Шримад-Бхагаватам. Він зробив так, що Господь Чайтанья Махапрабху почув вірші зі Шримад-Бхагаватам. Ну, він почав декламувати, звичайно, оскільки це дуже піднесені особистості, сам ще Чайтанья Махапрабху і Махарадж Пратапарудра, він почав декламувати вірші з Гопі-Гіти, з Раса-Ліли, про яку Шрила Прабхупада казав, що ми не повинні відразу братися за Раса-Лілу, Шримад-Бхагаватам. Тобто це дуже такі таємні істини, не для початківців. І Махарадж Пратапарудра, розуміючи настрій Господа Чайтанья, він продекламував декілька віршів, яких гопі, шукаючи Господа Крішну, в розлуці з Господом Крішною, шукають його і моляться йому, щоб він знову проявився, і вони прославляють його там. І коли він дійшов до вірша, де гопі кажуть, це знаменитий вірш, Тавакатамріта, Тапта Дживанам, Кавібірідітам, Калмашапагам, Шаванамангалам, Шрімадататам, Бувігрінантіє, Бурідаджана, що означає «Господи». Це гопі звертаються до Крішни. Нектар твоїх слів та описів твоїх діянь – це життя всіх, хто потерпає в матеріальному світі. Тобто оповіді про Господа – це життя кожного, хто потерпає в матеріальному світі. Ці оповіді, що усувають наслідки всіх гріхів, переказують піднесені особи. То вони займаються тим, що вони просто розмовляють на ці теми. Кожен, хто слухає їх, досягає повного щастя й успіху. Ці оповіді сповнені духовної сили, і їх поширюють по всьому світі. Ті, хто поширює послання Верховного Господа, безперечно, найщедріші доброчинці. Доброчинці. Бхуріда. Бхуріда буквально означає той, хто дуже багато віддає. Бхурі означає багато, щедро. І да, віддає. Бхуріда означає той, хто дуже багато, дуже щедро роздає щось. І коли Махарадж Пратапарудра, прочитавши практично всю цю главу і закінчивши цим віршем, то прочитав їх перед Господом Чайтанья, то Господь Чайтанья Махапрабху, почувши цей вірш, він піднявся, він підскочив і пригорнув царя до себе і вигукнув. Це ти найщедріший, це ти найщедріший. І в цю мить він не знав, хто перед ним. Тобто Господь Чайтанья Махапрабху, навіть не усвідомлюючи, хто перед ним, він обійняв цього царя Махараджу Пратапарудру просто завдяки тому, що він дав можливість Господу Чайтанні думати про Господа Крішну і почути про нього. Почути про Бога. То це, можливо, це дуже піднесені теми, але це те, до чого ми в кінці кінців повинні прийти. Це те, чим ми також повинні займатися. Слухати про Верховного Господа, наскільки це дозволяє нам наше життя по максимуму, і розповідати про нього, проповідуючи його славу. Це є досконалість життя, це є мета життя. І Господь Чайтанья сказав йому, ти дав мені самоцвіти, але в мене немає нічого. Я сан'ясі, я монах. Тому я просто тебе обійму. І він обійняв Махараджу Пратапарудру. І тоді вже Кришна Кавірадж Госвамі промовляє цей вірш, який ми прочитали спочатку. Таким чином, Господь Чайтанья Махапрабху настільки милостивий, що навіть не запитуючи царя, хто він просто обійняв його. Просто дарував йому свою милість. І таким чином нагородив його повним успіхом життя. Отакий зміст цього вірша і коментаря до нього. Цікаво, що ця рішучість Махараджа Пратапарудри і його прагнення отримати милість Господа Чайтанья Махапрабху дуже схожі на іншу рішучість, яку мала інша віддана Господа Крішна, і про яку ми зазвичай говоримо приблизно в цей час, в цю пору року, перед місяцем Картіка. Тому що місяць Картіка, який почнеться буквально через тиждень, наступної неділі вже буде початок місяця Картіка. І на протязі одного місяця, за місячним календарем, це не означає календарний місяць, за місячним календарем, тобто від повного місяця до повного місяця, на протязі цього місяця дуже сприятливо. Ми говорили спочатку, що
дуже сприятливо під час чатурмасі робити якісь додаткові зусилля на служіння Господу. Але Шрила Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що той, хто не може з якихось причин, не може робити щось додаткове на протязі чатурмасі, він повинен тоді робити щось в місяць Картіка. І місяць Картіка – це дуже сприятливий місяць для духовного розвитку. В цей місяць можна зробити щось додаткове. Наприклад, там, якщо людина, наприклад, елементарні речі. От людина, наприклад, не може позбавитись якоїсь поганої звички. Вона може скласти обітницю, що я буду намагатися на протязі цього місяця Картіка не займатися цією поганою звичкою. Чи, наприклад, людина, місяць Картіка радиться всім, не тільки послідовникам ведичної культури, чи відданим, чи вайшнавам, кришнаїтам, кому завгодно радиться, наприклад, не вживати в їжу м'яса взагалі. От стати вегетаріанцем на один місяць. Завдяки цьому людина отримує величезні блага. І завдяки цьому вона потім зможе зрозуміти якісь більш глибокі духовні речі. Просто завдяки тому, що вона була вегетаріанцем один місяць в місяць Картіка. Людина може, наприклад, повторювати більше святого імені, просто дати обітницю повторювати, наприклад, на один круг більше. От ми повторюємо, наприклад, там один круг вже. Можна повторювати два круги. Чи якщо ми повторюємо 16 кругів, то можна повторювати 17. І це вже принесе такій людині величезне духовне благо. Місяць Картіка. Ми знаємо, що місяць Картіка у Господа Крішни було багато різних історій, ліл, розваги, які він проявляв. Але ми знаємо, що одна з головних з таких історій – це та історія, коли мати Яшода зв'язала Господа Крішни. Як ми знаємо, Господь Крішна, якому в той час було там, скільки йому було, 5 років, можливо, Господь Крішна не хотів, щоб мати Яшоду його зв'язала. Він хотів бавитись, гратися зі своїми друзями, з мавпами і так далі. Але мати Яшоду його зв'язала тому, що Господь Крішна, він поводив себе неправильно. Їй не подобалось, як він себе поводив, тому що він розбивав горщики з йогуртом, роздавав їх мавпам. А йогурт, він не призначений для того, щоб роздавати його мавпам. Тим більше, що горщики це досить така недешева річ в ведичній культурі. Їх не так просто робити, коли не було заводів. Тому мати Яшода його захотіла зв'язати. І вона його почала зв'язувати. І вона взяла шнурок, мотузку, і почала зв'язувати ним Господа Крішну. І вона помітила, що їй не вистачає такої відстані, двох пальців. Просто 2 сантиметри їй не вистачає. Вона зв'язала ще декілька мотузок, які вона знайшла в своєму домі. І вона знову помітила, що їй знову не вистачає, не вистачає їй декілька пальців, 2 пальців. Тоді всі її подружки, гопі, старші гопі, вони принесли їй всі мотузки, які були в них взагалі. Там, кажуть, у Вріндавані у всьому вони зібрали всі мотузки. І вони зв'язали це все докупи, і все одно їм не вистачало 2 пальців, 2 сантиметри, на таку відстань. І лише тоді, коли Господь Крішна побачив, що мати Яшода дійсно рішуче настроєна зв'язати Господа, він погодився. І в цей момент мати Яшода змогла зв'язати Господа Крішну. І після цього Господь Крішна став відомий як хто? Дамодар. Дамодар означає той, в кого зв'язаний живіт. Дама удара. Тобто мати Яшода, вона його прив'язала до ступи, великої ступи, для того, щоб Крішна не бігав і не башкетував, не робив шкоди. Вона прив'язала його до цієї ступи за живіт. Але під час цього місяця Картіка ми співаємо кожного дня Дамодара Аштаку, яку склав великий святий Сатьяврата Муні. І в одному з віршів, в одному з куплетів цієї Дамодара Аштаки сказано, що «Бхакті Батам» – Господь Дамодара, він зв'язаний не просто мотузками, тому що мотузками зв'язати Бога неможливо. Коли мати Яшода заглянула в Господу Крішні, зазирнула йому в рот, вона побачила там що? Одного разу? Всі всесвіти, все творіння. Тобто в Господі Крішні знаходиться все творіння, як його можна зв'язати. Коли Господь Крішна погоджується на те, щоб бути зв'язаним, тоді його можна зв'язати лише любов'ю, лише відданістю до нього. Лише так його можна зв'язати. І це те ж саме, що зробив Махараджа Пратапарудра. Тобто він, коли його рішучість була настільки сильною, могутньою, що насправді навіть сам Господь Чайтанья Махапрабху не зміг перед нею встояти. Він погодився.
І він дарував йому врешті-решт свою милість. Тому ми повинні володіти також, мати таку ж саму рішучість. Інакше, можливо, ми не зможемо отримати милість Господа, яку, по крайній мірі, ми могли б принаймні отримати. І це можна зробити дуже легко, якщо слухати про Господа Крішну. Ми бачимо тут, що Господь читання Махапрабху слухав від Махараджі Пратапарудри, і йому це, його це настільки порадувало, що він був готовий дарувати свою милість будь-кому, навіть незважаючи на те, що це був той самий Махарадж Пратапарудри, якого він раніше не хотів з ним навіть бачити його і зустрічатися з ним. Тому, коли людина слухає про Господа Крішну, знову ж таки, той же самий Господь Брахма, повертаючись до історії з Господом Брахмою, один з віршів, якого ми процитували, Господь Брахма каже, що якщо людина просто нічого не змінює в своєму житті різко, просто залишається там, де вона є вже, але просто додає до свого життя одну річ, вона просто починає слухати про Бога, слухати про Господа, з правильного джерела, важливе зауваження. Коли вона починає слухати про Бога, слухати про Господа, то Господь стає джита джитопія сітай стрілоким. Вона може врешті-решт перемогти чи завоювати самого Господа, який є непереможним, якого перемогти не може ніхто. Тому що він Бог. Бога можна підкорити собі завдяки тому, що ми просто слухаємо про нього. І тому ми сидимо, слухаємо, розповідаємо про Бога, про Господа. І найбільше благо це приносить, якщо ми це робимо особливо в місяць Картіка, який буде буквально через тиждень. Але наш час вичерпано, і нам треба на цьому закінчити. У нас є рівно 2,5 хвилини на запитання, якщо такі є. Сьогодні пробіжала історія відносно того, що Господа вкрали друзів і ідея. Чого нас вчить історія Брахма Вімохана Ліли, коли Господь Брахма вкрав у Господа Крішни телят та пастушків його друзів? Я такого запитання ще не чую, зізнаюсь вам чесно. Принаймні, це вчить нас того, навчає нас того, що ми не повинні красти. Особливо те, що належить Богові. Тому що дурнями в кінці-кінці, врешті-решт, виявимося саме ми. Тобто ми не зможемо обманути Бога. А Богові належить все, тому, в принципі, красти не можна взагалі, в принципі. Це так, це дуже поверхневий, так би мовити, такий висновок з цієї історії, але більш глибокий, напевно, висновок цієї історії полягає в тому, що Господь Крішна є Богом, є Господом, і навіть великі вчені, такі навіть як Господь Брахма, деколи можуть перебувати в ілюзії відносно нього. І це не повинно збивати нас з пантелику. Є таке українське слово. Це не повинно нас вводити в оману, в ілюзію, що, наприклад, якийсь великий там, вчений чи просто велика людина, він не є, наприклад, віддано, чи він не знає Бога. Навіть Господь Брахма деколи перебуває в ілюзії відносно Господа Крішни. Я б так сказав. Вопрос такого плана. Как войти в состояние Бога Кришны до бесконечности и выйти за пределы его ограничений? За пределы чего? Его ограничений. Самого Кришны. Не вдасться. Полное слияние и выход за его ограничения. Не, повне злиття можливо. Вихід за його ограничення, можливо, коли повне злиття. Проблема в тому, що у Кришни нема ограничень, про які ви кажете. До безкінечності. Безкінечність – це не є обмеження. Безкінечність чи нескінченність – це не є просто дуже багато. Це є, немає кінця в буквальному розумінні. Він ананта, в нього немає анти, немає кінця. Перебування в постійному дії безкінечності? Так, так. Він постійно безкінечний, нескінченний. Але саме бажання злитися з Богом не є найвищим духовним бажанням. В ньому є відтінок матеріального бажання, матеріальної скверни. Чому? Тому що це бажання не служити нікому, просто бути самому Богом.
А наша природа полягає в тому, щоб служити. Ну, про що ми спочатку говорили. Тобто ми йдемо трішечки, якби, протирічимо своїй особистій своїй природі, своїй садхармі. А так в Крішни немає кінця. Якщо душа з ним зливається, в неї також немає кінця. І душі також немає. Нічого немає. Як тачить восприяння сознання через Крішну всіх учителей, людей, учень? Ну, для цього якраз і є процес свідомості Крішни, усвідомлення Крішни. Повторюючи святе ім'я, ми, розуміючи Крішну, настільки, наскільки ми можемо його зрозуміти, ми зможемо також збагнути чи зрозуміти всі інші вчення і всіх інших вчителів. Для цього є оцей процес, який, який ми зараз будемо насправді також займатися на кіртані. Так що залишайтесь на кіртані. Але на цьому ми змушені зупинитися. Дуже дякую всім вам за вашу увагу. Шрила Прабхупада Кі. Ші Ші Горані Тай Кі. Ші Чайтанья Махапрабху Кі. Ші Картіка Брата Кі. Тай Гор Премананде.